Студія Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 16 серпня 2024 року. Уже 905-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Через розв'язану Росією війну в Україні зменшилось виробництво сільськогосподарської продукції. Також суттєво ускладнились ланцюги постачання харчових продуктів. Миколаївщина, окрім вирощування зернових культур, має також сприятливі кліматичні умови для виробництва плодів та винограду. По області нараховується близько 4 тисяч 3,9 гектарів садів. 54% з них – це в сільськогосподарських підприємствах, а 46% – господарства населення. З них більше 3 тисяч, а це 3,1 гектарів – сади в плодоносному віці. І сьогодні в програмі «Радіо День» ми дізнаємося, як працюють миколаївські садівники під час війни, які найважливіші питання необхідно вирішувати у галузі садівництва та які наразі є можливості та перспективи для цього. Вплив війни на виробництво їжі ми відчуватимемо ще не один рік, бо потрібно розмінувати значні території, рекультивувати землі, відновити переробні потужності та інфраструктуру. На цей час в області, за даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, в господарствах завершено збирання черешні, вишні, абрикос, проводиться збирання яблук та слив. За прогнозами, цьогоріч, враховуючи стан багаторічних насаджень, очікується збільшення валового збору як у садівництві, так і у виноградарстві. В той же час, за словами Дмитра Бушилова, керівника господарства Миколаївщини, яке багато років займалося вирощуванням саджанців плодових культур, перспектива не досить втішна. Можна навіть сказати критична. Товариство з обмеженою відповідальністю Підгур'ївське на Миколаївщині багато років займалося вирощуванням саджанців яблуні, груші, черешні, вишні, сливи, персика та абрикос. А зараз саджанці яблунь вже спалюють, бо запиту нема. І це не все. Далі говорить пан Дмитро Бушилов. Сама велика проблема нас, як виробників саджанців, вже практично 3 роки ніхто не бере саджанця, особливо яблуню. Я розумію, що війна, я все розумію, але ми вирощуємо і палимо цю продукцію. Це сама велика проблема. Нема кому купляти? Нема кому купляти. От, і якщо ми там вирощували, допустимо, 700 тисяч саджанців 5-6 років назад і їх реалізовували, то зараз ми вирощуємо в пределах 100 тисяч і практично теж їх спалюємо, тому що нема покупців. Рік виростили, на другий ще можна залишити, росте, а на третій вже його треба щось з ним робити, або реалізовувати, або палити. Ми вже прекратили, в принципі, виробництво. То, що можна, держали, а вже далі держати нема куди. Ми вимушені з ним розстатися. А з інших областей нема запиту? Абсолютно нуль. І, ну, а що ж думаєте, переходити на щось інше? Ну, да, вмішаємо це все діло, будемо вирощувати пшеницю, соняшник і так далі. Вже працюю майже 40 років на цій посаді. Ага. Так що вже бачу різні віяння і направлення садоводства України. Це за після повномасштабного вторгнення так все змінилося? Да, воно почалося. І потім був кризис, дуже не було ціни на яблука, абсолютно. От, і дуже багато садоводів яблуню корчують, трохи заміняють кісточковими породами. У нас і зараз 50 тисяч прекрасних саджанців є. Абрикос, черешня, персик, слива, галича. І я боюсь, що теж не реалізую її. Тобто ви поки тримаєтеся ще на тих кісткових, як на тих запасах, але вже все на тяжко, вже проблеми за проблемами.
Тож сади на Миколаївщині на даний час перебувають під загрозою зникнення, принаймні зменшення площ. До збору плодів треба ще виростити сад, а це означає провести неабияку роботу. Спочатку кілька років вирощують зернові або польові культури, потім удобрюють ґрунт, закладають сад, а далі іде садозміна. На місці кісточкових садять зерняткові культури, урожай треба чекати рік або два, якщо зерняткові плоди – яблуня, груша, а якщо кісточкові – черешня чи абрикос, то 4-5 років. Так, процес вирощування саду є довготривалим. За роботою на землі в сільгоспгосподарствах зупинятися неможливо. Бо, як каже Володимир Кацан, керівник фірми, яка займається садівництвом у Первомайському районі області багато років, це не магазин і закрити його не можна. Не можна зупинятися навіть у час війни. А як працюють, такі виклики долають, нам пан Володимир погодився сам розповісти, і вже зараз він є з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Володимире. Тож, на кому і на чому тримається зараз ваше господарство? Садівництво – це така направлення, що потрібно бізнес-план свій розраховувати мінімум на 5 років. Підбір сортів переходимо на сучасні сорти європейської селекції, голландські, італійські. Ті вже старі сорта радянської селекції вже відходять. Збираємося на семінарах, нас запрошують і ділимося опитом, що як, який сорт, як показав в нашій зоні чи в інші півдні. Робимо висновки і закладаємо ті сорта, які більш перспективні в нашій зоні. Дуже гарні сади, от Херсонська область, зараз в зв'язку з війною там трошки ситуація змінилась, ну все одно стараються там, де можливо це робити. Недостатня кількість опадів в зв'язку з зміною клімату. Ну теж ми будуємо поливні системи, стараємося з цієї ситуації виходити. Для кісточкових у нас прекрасна зона, для яблуні більш перспективні західні райони, там більше опадів випадає, укладаються. Нам більше треба працювати з ними, більше затрат. Ну тим паче ми працюємо. В сільському господарстві, на землі, що в садівництві, що в польових, то зупинятись неможливо. Це не магазин, що можна закрити на замок і тут якийсь час нічого не робити. Тут неможливо не робити. Війна, не війна, ми працюємо. Сирени виють, дрони літають, ми працюємо. Тому що тут неможливо поставити на паузу. Ми, що в 21-му замовили саджанці, у нас в 22-му якраз почалась війна, ми 2 гектара черешні заклали. Тобто сирен і комендантських годин, так і працювали. Зимою війна почалася, ми садили весною сад. Руки, бувало, опускались, ну, брали себе, скажімо так, в руки і вперед. Ви з ким залишалися? Хто вам допомагав, а саме в 22-му році? Багато де молодих хлопців наших пішли служити на захід батьківщини, де нехватка робочої сили. Вона і зараз у нас з початком війни була і є, буде, мабуть, ще більше. Ну, є жінки, є дівчата, які виручають. Не вистачає, чоловічих рук не вистачає дуже. Але так і працюємо. Де можемо замінити чоловіків жінками, там заміняємо. Одна людина може і дві зміни працювати, бо ті, хто залишились, знають, що тут зупинки не може бути. Треба оприскувати, треба збирати врожай. Це не жде. Сьогодні треба зібрати, сьогодні треба оприскати. У шкідники, хвороби. Це в основному механізація, так? Так. Угу. Якщо раніше було по 2 тракториста, скажімо, на трактор, то зараз один тракторист на 2-3 трактора. Тобто зробив одну роботу, пересів на другий трактор, робить другу роботу. Так. Це ви говорите про основних працівників, але є ще у вас і сезонні? Так, сезонні. Наймаємо через центри зайнятості, запрошуємо працівників, всіх бажаючих. Частина працюючих в оренді паї теж виходять на допомогу, бо знають, що від цього залежить, як ми заберемо урожай, так і будемо. Ну, розраховуємося ми регулярно з усіма, з цим немає проблем. Дякую їм, що допомагають на зборі. А буває таке, що до вас приїжджають з інших регіонів? Буває таке. Ну, раніше було, їхали багато людей, зараз трошки менше. Стараємося всі у нас найближчі села, які біля нас знаходяться, запрошуємо, посилаємо транспорт, автобуси. Стараємося, людей привезли, на роботу відпрацювали і розвезли. Проблем додавалось. Додавалось з реалізацією продукції, логістика, все змінилось. А якщо ми говоримо про реалізацію, реалізовували по Україні, чи все-таки було щось на експорт? Як працювали до війни і зараз? Колись було на експорт, зараз в межах України. Ринки, обласні центри, там, де нема бойових дій. Це основні наші точки реалізації продукції. І чи трішки набираєте обертів уже, якщо говоримо про 24-й рік? Ну, тут набираємо оберти, не завжди війна може
А це залежить від кліматичних умов. В прошлому році був набагато кращий урожай, ніж цей рік. Цей рік не дуже важна весна, зараз засуха, нехватка вологи. То і цей рік для нас, та й для остальних сільськогосподарських виробників, він не дуже. В цьому році ми не будемо мати того, що мали в прошлому році. 50% можливо урожаю загине із засухи. Засуха, так. Да. Засуха дуже нам заважає. То, що... А поливи? Працюємо над цим, скажу, ми почали будувати поливні системи, але знову ж таки нехватка робочої сили і відповідно фінансів. І відповідно, все ціна росте на продукцію, не дуже росте ціна, а на це все, що нам треба будувати. Ціни дуже виросли. Міжнародні фонди, благодійники, щось вам пропонували за ці роки? Більше, скажімо так, допомагають тим господарствам, які більш крупні. Ми розраховуємо на свої сили. І є державні програми, ну, маловато їх. Ну, ми не сильно нав'язуємося, тому що війна, ми знаємо, куди гроші потрібні більше. В першу чергу треба закінчити війну. В першу чергу треба зберегти те, що маємо, а буде перемога, тоді будемо розширяти. Ми не зменшуємо територію і насадження. Тобто частково викручуємо, частково насаджуємо. Ну, про велике широкомасштабне розширення поки мови не йде. В першу чергу нехватка робочої сили. З молодими кадрами зараз проблема. Ми зараз просимо пенсіонерів, щоб нам допомагали ті, хто не може служити. Більша частина тих, на кого ми розраховували, вони зараз на захисті батьківщини. Угу. Кожен рік появляються нові проблеми, нові хвороби, нові шкідники, вони міняють свою фізіологію. І тут без спілкування і без взаємодопомоги такої не обійтись. Проблеми з реалізацією, ну, ми їх вирішуємо так, по мірі того, як вони. На Харків раніше було б у нас багато товару йшло. Зараз теж не всі хочуть туди їхати. Там. Дякуємо вам, пане Володимире. Ось так садівники намагаються працювати у час війни в Первомайському районі. Якщо не сказав пан Володимир, садівництво не дає таких великих прибутків для того, щоб можна було активно розвиватися. Тому наразі підтримують ті обсяги, які мають. Хоча і ринок збуту українських фруктів також суттєво скоротився. Та й загалом останні роки у садівництві дуже складна ситуація з реалізацією фруктів. Ділиться наболілим директор товариства з додатковою відповідальністю «Зоря Інгулу» Сергій Кравцов. До війни господарство спеціалізувалося на виробництві, зберіганні, переробці фруктів. Зараз сама культура споживання овочів змінилася, то і підходи у роботі також. Підприємство знаходиться у Баштанському районі, який періодично обстрілюють і досі росіяни, а сам офіс у центрі міста вже зазнав руйнувань. Далі розповідає пан Сергій. Ну, постраждав центральний наш офіс, вікна, двері. Наскільки він постраждав, ну, будемо говорити так, на роботу підприємства, ну, це не суттєво, але це гнітючий вигляд має зараз. Ну, забиті фанера і вікна, і двері забиті фанери. Стоїть зараз таким час. В той же час, дивлячись, що по Баштанці, в принципі, те, що відноситься до бюджетної сфери, ремонтують і відновлюються, а в нас, на жаль, там в такому вигляді воно й знаходиться. Получається, на бізнес дивляться як? Ви сплатіть, будь ласка, податки і самі собі відновитесь. А, на жаль, в тому фінансовому стані, в якому ми знаходились, ми, на жаль, сьогодні дуже-дуже важко, тяжко ми виконуємо то свої зобов'язання перед бюджетом. Але коштів не вистачає для того, щоб відремонтуватися. Одна із причин – це те, що садівництво, воно продукція не так швидко продається, бо люди не їдять одні фрукти, так? Інша логістика також не працює наповну. І все це і складає те, що нема такого обороту. Ну так. По-перше, ну, покупательський спрос дуже низький, кошти в людей і людей мало. Бачимо, що людей менше покупців. Товарообіг не той. Так, на той товарообіг, да. Тільки 25, ну, хай буде, хай 35%. Це, якщо в супермаркет заходиш, дивишся на ціну, то той ціни, яка там стоїть в супермаркеті, ми отримуємо десь 25-35% тої вартості.
людям важко його придбати, так? А нам, в принципі, також дуже мало. А хто в нас забирає цю продукцію? А вони і кажуть, ну ви розумієте, логістика коштує стільки-то, треба в магазині, там податки. Так, вони складають свою ціну, але коли формується ціна, вся ця цепочка викладає свої витрати. А потім все, що залишається, вже залишається нам. І кажуть, ну, це бачите, ми вам можемо стільки заплатити, більше ми вам заплатити не можемо. Тоді, виходить, всі свої порахували витрати, але той, хто виростив цю продукцію, вже залишається. А не продаж все, я ж розумію, що це скоропортиться продукція, вона швидко псується, вона ж її ж недовго не втримаєш. Щоб це не пшениця, це не ячмінь, який можна покласти, і вона буде і півроку лежати, і потім, коли підніметься ціна, то потім продати. Тут виростив і продав. Навіть фруктосховище, ну скільки можна перетримати? Ну неділька десь якась, так? Але в цей же час підходить нова свіжа продукція. Отут якраз чого ми і заговорили про те, що ми за заморозку. Ми мали переробку, яким чином, щоб відходити від цих низьких цін. Ну, нема переробки, знищена вона, так? От ми плануємо, заморозка користується дуже великим попитом. Сьогодні, давайте будемо говорити так, люди сьогодні вже не консервують, це вартість цукру, це свої трудозатрати і так далі. Людина бере свіжу продукцію, фрукту, кладаючи овочі, так, кладе в холодильну камеру, заморажує і потім достає, розморозила вона в свіжому вигляді. Ну, змінилась культура споживання, будемо говорити так. Ви не дивитеся в бік відновлення цієї переробної? Це буде коштувати на сьогоднішній день настільки великі кошти. Я розумію, що навіть і хто ж такі грантові кошти, а кошти виділить. А ми свого часу ми побудували за рахунок своїх коштів, кредитні кошти. Але тоді фінансова можливість дозволяла це зробити. На сьогодні це просто неможливо. Тому ми плануємо все-таки зараз і грантові програми, як я казав вже, щоб в цьому році все-таки закрутилися грантові програми для підтримки сільського господарства. Ну, розумію, що потрібно все-таки переробну. Ми все-таки плануємо зараз звернути увагу на заморозку. Заморозили, положили в холодильну камеру, зберігається, а далі воно реалізується. Сьогодні, я ж кажу, змінилась культура споживання, і люди більше все-таки беруть свіже морожене, воно зберігаються вітаміни, зберігаються корисні речовини. Якщо ми говоримо про сам сад, так, він, звичайно, залежить від природи, від погоди, але підтримувати його треба. І перше, що це можуть бути зрошувальні системи, бо без води земля не живе. В цьому напрямку що можна? Свого часу, ще в довоєнний час, ми побудували два сховища для води, досить серйозні. Протягнута в нас система і подачі води з річки Інгул. Подають воду з річки Інгул наші водосховища. Трубопроводи є, на якій площах зробити крапельне зрошення. Трубопроводи прокладені. Тепер під проєктуванні нових садів зразу проєктувати потрібно і систему зрошення, і підключатися до цього трубопроводу. Будемо говорити так, велика частина роботи по подачі води сьогодні, ну, свого часу, ми на перспективу ми це зробили. От. А зараз конкретно під кожну площу вже можна підводити воду і користуватися водою для зрошення. Тож, якщо не ми почули, деякі переробники у районах бойових дій повністю чи частково втратили виробничі потужності, проте садівники адаптуються до обставин воєнного часу, також очікують на державну та грантову допомогу. З метою оновлення площ багаторічних насаджень діє державна програма у вигляді надання грантів для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, якими в Миколаївській області вже скористалися два підприємства та отримали компенсацію за посадку близько 15 гектар нових насаджень в сумі майже 2,4 мільйона гривень. Сподіваємося, що це лише початок. А на сьогодні з надією і вірою у ЗСУ ми завершуємо програму «Радіодень». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.